Лише раз ми народжуємося. Прийшла завідуюча відділення і сказала, щоб я від нього відмовилась. В нас лише одне дитинство. Помогіть моїй внучці. І бажання вирости. Я потеряла дуже багато времени. Але ми можемо. Операцію ми робимо завтра. Вдихнути друге життя. І безкоштовно. За участю світових лікарів. Новітні операції, аби більше не соромитися. А я його забігаю. Свого тіла. Дуже дякую. Новий сезон.